У Івано-Франківську попрощалися з бійцем десятки та колишнім працівником Суспільного Сергієм Силкіним. Як і в житті, так і на полі у нас був такий боєць. У Івано-Франківську мешканці декількох будинків протестували проти встановлення МАФу. Вилізли люди на той піддон, вони прямо з людьми підняли і опустили. На Прикарпатті цьогоріч щепили понад 50% дітей від поліомієліту. В нашій області є зараз на залишку 15 тисяч доз інактивованого вакцини від поліомієліту. Прощання із 28-річним Сергієм Силкіним, який загинув, захищаючи Україну, розпочали у будинку смутку у Івано-Франківську. Опісля скорботний кортеж вирушив на міське кладовище. Попрощатися із Сергієм прийшли рідні, друзі, військові та колеги з радіо і телебачення. Хлопець із 2013 року працював звукорежисером на обласній державній телерадіокомпанії «Карпати». Я пам'ятаю, як я прийшла в 2015 році на радіо і побачила Сергія. Мені розказували, що є дуже талановитий звукорежисер, з яким я матиму честь працювати. І це було справді так. Коли він став за пульт, а я за мікрофоном почала говорити, і я відчула, що по ту сторону екрану справді людина дуже професійна. Коли він працював, його обличчя просто світилося. Він надихав, він міг якось так тобі щось таке сказати, розслабити, або якось додати натхнення так, що ти мав бажання працювати, ставав більш такий творчий. Сергій був такою людиною, яка серед ночі могла прийти на роботу. Не раз було таке, що треба щось терміноване читати на ранок, щось зробити, щось змонтувати, щось видати в ефір. Він піднімався і приходив. З мого досвіду, це взагалі був ідеальний звукорежисер, людина, яка повністю відчувала слово, повністю відчував матеріал, з яким він працює. У нього був неймовірно гарний тембр голосу. Якщо це треба було начитати якийсь вірш або взагалі зробити будь-яку начитку, це людина, яка повністю відчувала атмосферу. Настав 14-й рік 21-го сторіччя, і Україна побачила все ті ж переорані окопами фронти і все ті ж мобілізації. І знову артилерія – бог війни. У 2015 році Сергій Силкін пішов на строкову службу в армію. Ірина Чорна пригадує, як його проводжали колеги. Ми всі дівчата-радійниці прийшли його провожати, а потім після того ще жартували, що в Сергія було найбільше дівчат, які його провожали на строкову службу. І під час строкової служби ми йому писали листи. І саме коли вже він повернувся там влітку відпустку, він так мені зізнався, що той перший лист, який ми написали всі командою, він носить от в себе біля серця. І це такий був дуже чутливий момент. Він був про те, що наша робота – це було не просто робота, це було щось більше, це була така підтримка одне одного. Після служби Сергій повернувся працювати у компанію, яка вже стала філією Суспільного. У вересні 2021 року звільнився. Однак його голос у теле- й радіоефірах аудиторія Суспільного могла почути й далі. В телеетері «Суспільне Карпати» – ключова інформаційна програма дня. Друг Сергія Віталій Запухляк розповідає, що поза роботою хлопець любив грати у футбол. На полі вони й познайомились 15 років тому. Завжди відмічався він якби характером. Характером і волею до перемоги. Він завжди такий був заряджений з першої хвилини до останньої. Такий, як і в житті, так і на полі він у нас був такий боєць. Після початку повномасштабної війни Сергій повернувся із Польщі та влітку пішов воювати добровольцем у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, каже його батько Олександр Силкін. Коли тут бойня почалася, ми так порішили якось з ним. Або він піде, я лишуся з жінками, або я піду. У нього голос виявився сильніший, він сказав, що він йде. Я то родом з Луганщини, моя вся родина там, під окупацією зараз. Старші брати з їхніми родинами, всіми. Кажу, ти знаєш, я не добре себе почуваю тут, що я не можу поїхати провідати, до батьків на могилу сходити, за те, що якась погань прийшла там тривши землі. Я братам, коли можу дозвонюватися, зараз зв'язку нема. Обіцяю, що приїду. Знаєш, Сергій трішки доклав зусиль до того, щоб я все-таки попав.
Олександр розповідає, що на війні син, маючи контузію, врятував побратима на полі бою. Його тому побратиму, міна називається «Ліпісток», відірвали ступню, якби він його не витяг, то просто крові стік. Він його каже, одною рукою його тягну, а другою відстрілююся. І каже, як в тумані, нічого не пам'ятаю, вже очухався, коли там серед своїх. Загинув Сергій 17 жовтня поблизу Бахмута, каже Олександр Силкін. Поховали хлопця на Алеї Слави під залпи пострілів та гімн України. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. На протест проти встановлення тимчасової споруди крамниці на вулиці Івасюка, 28, в Івано-Франківську сьогодні вийшли мешканці сусідніх будинків. Вони скаржаться, що у дворі встановлюють чергову наливайку, через яку сюди вчасно не зможуть під'їхати пожежники або швидка. Мешканка будинку Віра Дидичин розповідає, що роботи розпочали вдосвіта. 7 година ранку приїжджає кран і опускає оцю тубу, ту першу. Заїхав сюди кран, сюди, там дерево. І все. Поставили, тоді люди вийшли, хто міг. Вилізли люди на той піддон. Вони прямо з людьми підняли і опустили. Інша мешканка Надія розповідає, що про встановлення МАФу їх попередили у червні. Відповідно до документів, каже, майже під під'їзд людям планували встановити дві конструкції загальною довжиною 15 метрів. За словами жінки, власник повідомив, що це буде магазин з м'ясними продуктами. Однак люди вже кілька місяців протестують проти такого сусідства. Перша заява була ухвалена тим, що вони дають їм дозвіл на встановлення. Не дають. Дають. Відповідно, ми написали другу заяву, пішли в архітектуру. Але відповідь ніяка не прийшла. Ще відповіді нема, бо не ні прийшло. Ні на першу, 30... ні на другу? Ні, на першу є відповідь. Тобі прийшло до другу? Прийшло мені. А, я забрала. Я на другу відповідь ми ще очікуємо, бо там дається 30 днів. На протязі 30 днів вони мають дати письмову відповідь і забрати. Ну і очікуємо відповідно на зустріч з паном мером. Мешканці будинку кілька разів викликали поліцію та муніципальну інспекцію добродій. Поліцейські, які працювали на місці, відмовились коментувати ситуацію кореспондентам Суспільного. Інспектор відділу благоустрою Ярослав Андрусишин повідомив, що склав адмінпротокол. Цю ситуацію було перевірити законні встановлення споруди, але ми вже її перевіряли неодноразово. У людей є паспорт, прив'язки наразі мали право ставити, але під час монтажу споруди пошкодили зелені зони. Дерева. І ми склали адмінпротокол за правопорушення. Власник МАФу відмовився від коментарів Суспільному. А от директор міського департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик розповів, що дозвіл на встановлення цього МАФу видали місцевому виробнику напівфабрикатів минулого року 11 листопада. Документ дійсний впродовж року, однак 6 жовтня виконком скасував його. Є рішення виконкому про скасування цього дозволу. Не чекаючи, поки добіжить до кінця термін дії дозволу, він скасований на даний час. Він вже знає, що дозвіл скасований, і власними зусиллями він десь демонтує ті конструкції, які там є. За словами мешканки Надія, якщо влада не дослухається до людей, мешканці будинку перекриватимуть дорогу. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ліліяна Панчук привела онука на вакцинацію у міську дитячу поліклініку. Каже, у їхній сім'ї дотримуються календаря профілактичних щеплень. Цього разу дитину імунізують комбінованою вакциною, яку купили самостійно. Вона надає захист від 5 інфекційних захворювань, зокрема і від поліомієліту. Я своїх дітей двох вакцинувала постійно, і тепер у нас оце вже другий внук у мене, який теж вакцинується постійно. Вакцинацію від поліомієліту проводять відповідно до календаря профілактичних щеплень дітям у 2, 4, 6 місяців, 1,5 року, 6 та 14 років, каже лікарка кабінету щеплень міської дитячої поліклініки Христина Судак. За її словами, перші 2 дози вакцини отримують через ін'єкції. Таких у закладі є у достатній кількості, решту – у краплях. Цього препарату у поліклініці третій тиждень немає. Діти, які пропустили імунізацію проти поліомієліту, можуть її наздогнати. Головне – встигнути отримати всі 6 доз до 18 років, каже Христина Судак.
Ми тоді індивідуально до неї підбираємо календар, графік, як дитина має вакцинуватися з дотриманням мінімальних інтервалів між вакцинацією. І тоді вона за своїм календарем йде і вакцинується. До інактивованої вакцини протипоказів взагалі немає, тільки якщо дитина на момент вакцинації хвора. До живої вакцини у нас є протипоказ, це є ВІЛ-інфекція, це є там, де дитина знаходиться, тобто ну, не тільки дитина має ВІЛ-інфекцію, а мама, батько, може хтось бути вдома ВІЛ-інфікований. Це є протипоказ до вакцинації дитини. Якщо дитина проходить імуносупресивну терапію, це також протипоказ до щеплення проти живої вакцини. І все, більше таких як протипоказів немає. Найчастіше на поліоміеліт хворіють діти до 5 років. Це гостра інфекційна хвороба, яка може призвести до постійної інвалідності або й до смерті, каже лікарка-педіатр міської дитячої поліклініки Світлана Майєр. За її словами, ліків від поліоміеліту немає. Єдиний захист – вакцинація. Шляхи зараження даного захворювання, які є, це немиті продукти через брудні руки, а також через воду. Щодо клінічної симптоматики, як воно розвивається як звичайний грипоподібний стан, знову лихоманка, а також може розвиватися навіть з перших симптомів, це ураження нервової системи з паралів та паралічів. Що є особливістю для цього, це є уражає параліші дихальної мускулатури, що у діток малесеньких приходить до спазму і яка може призводити до летальних випадків. За 9 місяців цього року на Івано-Франківщині вакцинували від поліоміеліту в середньому понад 50% дітей. Аби сформувати колективний імунітет, щеплено має бути не менше, ніж 95%, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. За його словами, дефіцит вакцини у формі крапель упродовж 3 тижнів був у всій області. Зараз препарат отримали та готуються його розподілити у медзаклади. В нашій області є зараз на залишку 15 тисяч доз інактивованого вакцини від поліоміеліту, а також 9 тисяч доз, та, яка прийшла до нас по гуманітарній допомозі. І цього тижня буде розподілення на всі лікувальні заклади, і відповідно вже буде забезпечена наша область повністю. Вакцину від поліоміеліту закуповує Міністерство охорони здоров'я і Центр громадського здоров'я. Видно, почалась війна, були якісь робочі моменти, і так сталося, що попередні трошки нам не вистачало вакцини. За словами Ігоря Дмитренка, щеплення від поліоміеліту можна зробити безкоштовно у поліклініках та амбулаторіях області. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Інтелектуальну гру «Ось мені тут країна» провели 23 жовтня у Івано-Франківську. Запитання для учасників підготували у відеоформаті люди з різних міст України, а також військові з передової. За словами співорганізатора Григорія Федосенка, захід є благодійним. Реєстраційні внески передадуть на потреби Збройних сил України. Учасник Дмитро Черненко каже, має кількарічний досвід в інтелектуальних змаганнях. Минулого року брав участь у грі з таким же форматом, яку проводили до Дня Незалежності України. Тож тепер вирішив спробувати свої сили. Знову. Сьогодні дуже цікава гра від цікавого редактора питань, якого я грав іноді. Мені дуже подобається його питання, і сьогодні буде гра приречена саме українським якимось подіям, можливо, під час незалежності чи раніше. І ну, це цікаво, це піднімає якби знання в цій сфері, що зараз важливо знати свою історію. Юрій Головчук грає у команді з друзями. Каже, намагається щотижня брати участь в інтелектуальних іграх у Івано-Франківську. Прийти на «Ось мені тут країна», окрім нового досвіду, його мотивувала і благодійна мета. Це насправді дуже важливо, коли є можливість тим чи іншим чином допомогти Збройним силам України. Ігри такого формату, вони дуже цікаві, і це хороша можливість гарно провести час з друзями, своєрідний також тімбілдинг і можливість дізнатися багато нового. У грі взяли участь 11 команд. Кількість запитань для них дорівнює рокам незалежності України – 31, каже співорганізатор Григорій Федосенко. Це гра авторства Едуарда Голуба, відомого в Україні автора і гравця «Щодеколи». Вона відбувається у відеоформаті, тобто є 31 запрошений гість, який записав своє запитання на відео і відправив редакторам цього турніру всі запитання про Україну, про її історію, про наше сьогодення. За словами Григорія Федосенка, під час гри зібрали 9800 гривень. Ці гроші передадуть для проєкту «Армія дронів». Ілона Захарук, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.